Отже, повертаємося в студію «Ранку по-київськи». Дякуємо, що не перемикаєте. Ну і, власне, ми готові вже представити вам нашого останнього на сьогодні гостя. Отже, він найвідоміший та найуспішніший ілюзіоніст України. Він може перетворити звичайні речі на таємничі та магічні артефакти. Його порівнюють із Девідом Копперфілдом та Гаррі Гудіні. На його рахунку – десятки шоу-програм, безліч унікальних номерів та армія шанувальників. Людина, яка ламає стереотипи про те, що таке ілюзія. Людина, яка вміє дивувати. Отже, зустрічайте в студії «Ранку по-київськи» ілюзіоніста і друга «Ранку по-київськи» Романа Бондарчука. Доброго ранку, Романе. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали сьогодні до нашої студії. Вкотре дякуємо. Отже, Роман, в своїх виступах ви так поєднуєте ілюзію з гумором, з хореографією, навіть з інтерактивами з глядачами. Наскільки взагалі це важко? Взагалі це не важко, якщо ти цим займаєшся років десь 10-15, це взагалі не важко. Мені це подобається, це таке, ви розумієте, це різні боки однієї справи. Тому що ти маєш і спілкуватися з глядачем, тому що фокуси неможливо показувати, як за ширмою. Вони мають сприймати це і приймати у цьому участь. Тому це має бути поєднане, як ви сказали. Ну, власне, я думаю, ви вже готові здивувати. І мене, і Дениса, наших телеглядачів. Ото одразу, так? Так, давай. Добре, давайте спробуємо. Ми ж повинні підтвердити все, що ми про вас розповіли. Найвідоміший, найуспішніший, найкращий. Я не знаю, де це ви цю інформацію читаєте? Певно, на моєму сайті. Отже, як відомо, кожен ілюзіоніст працює з якимось асистентом. В мене їх 57, більшість з них ви не бачите. Ось, так, вони майже уявні. Вони зараз тут знаходяться. Ось один єдиний, кого я зміг сьогодні запросити, це Аркадій. Його звуть Аркадій. Ось, бачите, він навіть зараз більш схожий на чарівника. Так, це Аркадій. Зараз він все буде робити замість мене. Отже, от що ми зробимо? Ви маєте довільний вибір будь-яку карту у колоді. Добре. Назвіть у голос. Будь-яку, давайте. Він не чує, я йому не підкажу. Давайте туз. Туз? Мас. Давайте от найпершу карту. Піковий. Отже, дивіться, що ми зробимо. Я шукати його не буду, то дуже важко з самого ранку. Дивіться уважно на цей край колоди. Аркадій вітається. Аркадій не тільки вітається, бачите? Аркадій ще й показує карту, яку я обрав. Так, це туз піковий. Бачиш? Це може бути співпадіння. Давай спробуємо з тобою. Обери будь-яку іншу. Бубнова дама. Не дуже добре для ранку. Добре, бубнова дама. Отже, давай подивимось. Бубнова дама. Я цього разу навіть її взагалі заберу з колоди, щоб не було жодних питань, і покладу сюди. Давай подивимось, як працює Аркадій. Увага. Ось так. Аркадій молодець. Тобто, якщо мати 57 таких асистентів, то можна робити неймовірні дива. Так що, якщо що, вам буде потрібно, то звертайтесь до мене або до Аркадія. Ми можемо наробити дуже велику кількість різних див. Ну, власне, ваш найулюбленіший фокус, він є? Це читати думки. Це наче, як читати думки, це намагатися зрозуміти, про що зараз саме думає людина і в яку сторону вона буде далі рухатися за своїми висновками. Це спостереження здебільшого. Саме воно мені тому сподобається, що я можу спілкуватися вживу з людиною і намагатися уявити її розум. Давайте можемо спробувати. Він вже зацікавився, він хоче, щоб вся країна знала, про що він думає. Вам потрібен чи щось конкретне таке? Ну, ти зараз думай про одне там. Скажіть мені, будь ласка, про що я зараз думаю? Ви про це думаєте, не забувайте. Я завтра подзвоню, ми поспілкуємось. Про це я пропоную інше зробити. Денисе, ви чули про таку річ, як бібліотека? Звичайно. Колись там були? Звичайно. Ви неймовірно рідкісна людина. Вчора був Всеукраїнський день бібліотеки. Ого, я зрозумів. Саме тому ми такі бадьорі. Отже, Денисе, уявімо, що перед тобою зараз книжкова полиця. Ось так, перед тобою, ось отут. Веди рукою по полиці, перша, друга, третя, четверта, будь-яка книга. Зупинись у будь-який момент. Це яка за рахунком книга? Це була сьома. Сьома, добре, доставай сьому книгу. Дістаю. Є, дістав? Так, дістав. Провистаю у будь-якому порядку ось так от сторінки, як ти вважаєш за потрібним. Вважаємо, так відкриваю і так виставаю. Давай так, уявімо, що ти ось так відкриваєш, відкрив сторінку. Дивись так. І давай так подивимось, яке перше слово ти бачиш на своїй сторінці? Саме перше слово у лівому верхньому вуглу. Сон. Сон, так? Давай ми зробимо ось що. Закривай книгу, повертай її назад.
так поставлено, так, щоб подостріло. Да. В мене було таке невеличке передбачення, воно таке має дивний вигляд, да, але воно одне єдине. Перевірю його, будь ласка, відкрий. Так. Та-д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 а
українське чудо, диво просто. Ну, я вам скажу так, що Денис з Романом були не знайомі, на відміну від нас з Романом до цього моменту, і бачите, слово таки відгадане. Це дивий Денис, я бачу, дійсно вражений. Я вражений. Просто шокований так. Да. В наш час таких бібліотек не було, але, ну, бачите, можемо і такі зробити бібліотеки. Так що жодних сумнівів немає. Давай спробуємо щось з тобою. Зі мною? Ну, так, давай. Так, давай. Бо так Настя на мене порвала, давай тут тепер за Анастасію. Твої думки ми читати сьогодні не будемо, трошки інше, можна трохи ближче до мене. Дякую. Це був спеціальний такий ключ. Ключик, так, що... до колоди. Отже. Зазвичай чомусь усі глядачі вважають, що чарівник змушує обрати якусь потрібну карту чи зробити якусь певну дію. Я спростовую цей стереотип, обираю будь-яку. Що ти робиш? Совість маєш? Добре, в нас непередбачувана ситуація зараз буде. Отже, запам'ятай, будь ласка, покажи глядачам, я її не бачу. Є? Так. Поверні назад, так, швиденько. Я сама забула. Так. Ну, таке буває. Якщо що, потім там підкажемо. Давай, дивись, що зробимо. Uh-huh. Я на твоїй карті, ти не побачила, а вже зробив кілька міток. Вони такі дуже великі, дуже помітні. Я зараз переверну, ти тільки дивись. Бачиш її чи ні? Це не вона. Ні. Бачиш, усі чисті були. Uh-huh. Твоєї не було чи була? Не бачила? Я не помітила, я так не так уважала. Але начебто не було, так? Начебто. Чи була? Мені здається, була. Була? Мені здається, була. Пошукай, будь ласка, я міг помилитися. Ні, її не було. Не було. А скажи, будь ласка, яка карта була? Карти? Ти знов забула? Я знов забула. Ні, я пам'ятаю, я, така назва. Назви її. Пікова трійка. Це дуже дивно, ти розумієш? Я її ніколи не кладу у колоду. Це така дурна прикмета, да? Коли всі карти в колоді. Як ти її могла не побачити, я не розумію. Ну, таке все ж таки ну, буває. Дівчата, да. Ми такі, дівчата, ми такі. Якщо повернутися до нашої розмови, який був найскладніший взагалі, яка найскладніша ілюзія, яку ви робили? Найскладніша, яка випила з мене дуже багато крові та сил, це кілька тижнів тому ми зробили зникнення на Олімпійському стадіоні Велетенського погрузчика чи трактора, як він зветься. Ось це понад 12 тонн технічна така машина, яку неможливо жодним чином зрушити, але ми зробили так, що вона зникла. Вартістю, до речі, майже 2 мільйони гривень. Угу. Ще досі шукаємо, куди поділася. Ось, так, да, зробили це таку презентацію його, і потім магічним чином він зник. Ось це була найскладніша ілюзія, яку ми готували майже 3 місяці. Підготовки, тренувань. Це такий новий етап у моєму розвитку. Можу сказати, що в Україні, наскільки я знаю, такого масштабу ще не робили. Трюки це дійсно дуже складно і дуже коштовно його зробити. Ось, до речі, скоро вже буде відео в інтернеті. Можете подивитися. Можемо подивитися. Да. Ось ви сказали коштовно. Таке питання, воно побутове, але наскільки дорого бути фокусником для того, щоб робити видовищні трюки, для того, щоб дивувати глядачів? На це питання дуже гарно відповіла моя дружина, бо вона знає майже все, що відбувається за вартістю та як це дорого чи ні. Це дійсно, щоб воно було красиво та гарно, воно має якусь ціну, щоб його зробити, зробити його на найкращому рівні, виняти найкращу техніку або хоча б якусь, яка задовільняє мінімум. І це завжди виростає дуже такі великі масштаби. І крім того, самі секрети, вони такі дуже непрості їх робити. Це винаходи майже. І це завжди тягне за собою певну коштовну частину, дуже велику. Що ж, а наразі, шановні телеглядачі, в нашій студії «Ранку по-київськи», найвідоміший та найуспішніший ілюзіоніст Роман Бондарчук покаже неймовірний фокус разом із моєю співведучою, прекрасною Анастасією Медведчук. Починаємо, так? Починаємо, так. Отже, давай сконцентруємося. Маємо такий невеличкий стіл. Який завжди якось відкликається на будь-які магічні слова. Ти яких з них знаєш? Які улюблене твоє? Магічне слово? Будь ласка. Дуже гарно, дуже виховано. Давай так, тримай ти одну частину хвостинки, я іншу, з цієї сторони. Добре. Давай його покладемо усередину, скажи, будь ласка. Будь ласка. Добре. Подивимося, що може зробити. Увага. Yeah.
Ти можеш так рояль рухати, якщо раптом? Підійми свою праву руку. Покажемо глядачам, що в нас нічого там немає. Таким чином, шановні глядачі, можна одним словом лише, будь ласка, робити диван. Давай цю частину хустинки покажемо. Бачиш? Жодних див, тільки магічне слово. Давай ми його зараз випустимо назад, туди, де взяли. Я його випущу в атмосферу, щоб було більше добрих справ. Ну, звісно, нічого зайвого, окрім стола та невеличкої хустинки. Є тут якийсь секрет? Нема. Це магічне слово. Магічне слово, будь ласка. Так що ж повертаємося, так? Так, давай повернемося. Власне, ось такий номер, як багато потребує підготовки часу. Ну, ти розумієш, є така частина, як реквізит, це, наприклад, стіл. І те, як ти його будеш показувати. Я показав, ось, невеличку таку частину, взагалі, як я його презентую завжди ось. І на це йде дуже багато часу. Треба винаймати репетиційну базу, яка завжди має бути з тобою. І це, таке додумування, як його краще, і постійне вигадування і тренування на глядачах. Ось, але мені здається, що просто прекрасний цей номер, і він вразив і наших телеглядачів. Сьогодні буде вражати всіх, кому ви будете його показувати. Романе, дуже дякую вам за те, що вкотре завітали до нашої студії. На жаль, час вичерпався. Я ж нагадаю, що із відомим ілюзіоністом Романом Бондарчуком сьогодні говорили про фокуси і в переважній більшості дивилися на такі дива у нашій студії, в студії «Ранку по-київськи». І на такій магічній ноті завершуємо наш бадьорий ранок суботи, 1 дня жовтня. Дякуємо, що свої вихідні ви розпочали разом з нами. Закликаємо вас так само зробити і завтра. Увімкнути канал Європейської столиці рівно о 8-й годині. Гарантуємо, ви отримаєте порцію позитиву.